Глава друга Я не надто іня віри розповідям ковбоїв, аж поки восени 1893 року випала нагода стрітитися із сірим пронозою і вивчити його краще, ніж інші. За кілька років до цих подій, коли ще був живий Бінго, я частенько полював на вовків. Відтоді змінив заняття на інше, що прикувало мене до письмового столу і стільця. Мені доконче потрібен був рухливий спосіб життя. Тимто, коли мій давній друг фермер із корумпо запросив приїхати до нього і спробувати покласти край розбійницьким нападам сірої зграї, я погодився без вагань, радіючи можливості познайомитися з її ватажком. Аби ліпше вивчити місцевість, я багато їздив верхи. Часом мій проводир показував на кистяк тієї чи іншої тварини, що на нім поприсихало сухе шкуряття і говорив, це його робота. Я зрозумів, шкода й думки вполювати лоба в горах верхи на коні. Лишалося єдине капкани і отрута. Та нам бракувало достатньої кількості капканів. Тимто я вдався до отрути, не описуватиму з усіма подробицями десятки хитромудрощів, на які я пускався, щоб обвести вовка перевертня. Годі було знайти таку суміш, стрихніну, миш'яку синильної кислоти, якої б я не випробував як отруту для лобо. Годі було знайти такий сорт м'яса, якого б не підкинув цьому лиходію для приманки. Минали дні, а мої зусилля йшли на нівець. Старий пройдисвіт був хитриший. Нарешті прибули довгождані капкани. Я та ще двоє мисливців тиждень, не шкодуючи сил, поралися з ними, аби їх поставити. Робили все, що, на наш погляд, могло сприяти успіхові. Наступного дня, коли я поїхав оглянути капкани, Тут таки натрапив на сліди лобо, що в'юнилися від одного пристрою до іншого. Сліди розповіли історію його нічних походеньок. Він шастав у темряві, і, хоч капкани були ретельно замасковані, відразу викрив перший з них. Лобо наказав зграє зупинитися, а сам заходився розгрібати землю навколо доки розкопав і капкан, і ланцюг, і колоду, лоба перебігав від капкана до капкана і з кожним робив те саме. Невдовзі я помітив, старий проноза спинявся і збочував щоразу, помічаючи на дорозі якийсь підозрілий предмет. Тоді в мене визрів новий план. Я розставив капкани у формі літери N, замаскував їх уздовж обох боків стежки, а один поставив, мов поперечку для літери посередині. Спливали дні, я визнав, що вкотре мене спіткала невдача. Лобо вільно біг стежкою і вже був між двома паралельними рядами капканів, як завважив поперечку. Старий пройда зупинився саме вчасно. Як він здогадався, не знаю. Певно, якийсь добрий звіриний янгол літав над ним і охороняв від небезпеки, що чигала на нього. Лобо не збочив ні на дюйм, уліво чи вправо. Обережно, повільно позадкував, ставлячи кожну лапу в свій попередній слід, доки опинився в безпечному місці. Перегодом обійшов капкани з іншого боку. Із задніми ногами заходився загрібати землю, так, що каміняча і грудки летіли навкруг, аж поки механічні пружини спрацювали і заклацнулися. Точнісінько так само він робив і в інших випадках, попри всі мої хитромудрі виверти. Лоба ні разу не схибив, неухильно обминав небезпеку, розв'язуючи всі мої головоломки і Досі чинив би він свої спустошливі набіги, якби глибока прихильність до подруги не занапастила його, поповнивши іменем сіроманця довгий список героїв, що були нездоланні наодинці і загинули через необережність друга, якому сліпо довіряли.